Отримав повістку і виїхав. Житель Києва вигадав, як понад двох років ховатись від мобілізації. У Тернополі до трьох років позбавлення волі засудили жителя Києва, який від 2022 року уникав мобілізації. Про це йдеться у вироку Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області. За даними суду, у березні 2022 року житель Києва тимчасово переїхав на Тернопільщину. Де став на військовий облік. Житель Києва пройшов ВЛК, яка визнала його придатним до мобілізації. 31 березня 2022 року він отримав повістку та повинен був прибути до ТЦК, проте ухилився від мобілізації та повернувся до Києва замість прибути до військомату. На суді чоловік свою провину заперечив Він зазначив, що у березні 2022 року тимчасово перебував на Тернопільщині. Там він прибув до РТЦК та СП, де він пройшов ВЛК. Після чого йому було виписано повістку, та він прибув на годину та час, що зазначені у повістці, повідомив, що хворіє гепатитом С, після чого йому було виписано направлення до лікарні. 21 березня 2022 року він з'явився до лікарні для здачі аналізів. 28 березня 2022 року його було виписано з лікарняної установи, після чого він одразу з'явився до РТЦК, де його відправили на 29 березня 2022 року, оскільки був кінець робочого дня. 31 березня 2022 року йому видали повістку на 1 квітня 2022 року, і цього ж дня сказали з'явитися на 6 квітня 2022 року. Вказаного числа він поїхав до місця проживання, а саме до МКиїв, де він прибув до місцевого ТЦК, а саме 11 квітня 2022 року йдеться у свідченні жителя Києва. Працівник ТЦК на суді пояснив, що підсудний тиждень перебував у лікарні. Його було виписано та видано акт про задовільний стан здоров'я для пред'явлення УРТЦК та СП. Суд визнав чоловіка винним за статтею 336 Кримінальний кодекс України та засудив до трьох років позбавлення волі. Вирок суду. Нагадаємо, на Дніпропетровщині чоловік відмовився від мобілізації, бо його брат уже служить у СУ.